А тим часом демобілізовані бійці, котрі більше року були в зоні проведення антитерористичної операції, повертаються додому. До Миколаєва на полігон «Широкий лан» прибув перший ешелон із хлопцями 28-ї механізованої бригади. Бійців прийшли зустрічати волонтери, котрі весь час перебування хлопців на передовій не залишали їх без підтримки та своєї уваги. Найголовніше – це те, що, слава Богу, хлопці повернулися живі і здорові. Ждем следующих, которые в пути, будем встречать. Пусть знают, что мы их любим, ждем, да, помогаем. Ну и рады, что наконец-то вот пришел тот долгожданный дембель. Військовослужбовці 28-ї механізованої бригади по кілька місяців не бачили рідних та близьких. Я именно 4 месяца не видел родных. Ну, 8 месяцев. Ну, ой, очень хотим, очень ждем. Да, аж слезы наворачиваются. Да, да, очень. Я да, потому что у меня еще службы 8 месяцев. Ну, а у меня как получится. Будет повестка, скажут, значит надо. Та перш ніж думати про повернення на фронт, хлопцям слід добре відпочити, обійняти рідних людей та згадати, яке воно – мирне життя. Наталія Якобсон, Вікторія Кушніренко, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.